І цієї доби Харків під прицільним вогнем ворога. Холодногірський, Індустріальний, Шевченківські райони опинились під обстрілом. За даними Української обласної прокуратури, його обстріляли 7 червня близько 16 години. Від обстрілу окупантів в Шевченківському районі загинув 56-річний чоловік. Ще трьох мирних мешканців поранено. Пошкоджено понад 10 житлових будинків та дві адміністративні будівлі. Близько ж 23-ї години 7 червня окупанти обстріляли супермаркет «Восторг», розташований біля метро в Індустріальному районі. За інформацією директора супермаркету, там знаходились троє нічних чергових. Ракета попала во вход в супермаркет. В результаті обрушився фасад і перекриття двох этажей. Комунікації в основному не пострадали. За тиждень в супермаркеті планують відновити роботу. А як інформують рятувальники, протягом доби з 7 на 8 червня на Харківщині через обстріли сталися 7 пожеж. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Холодногірському районі Харкова – одна пожежа, а також Чугуївському районі 4 та Харківському – 2 пожежі. У Харкові горів виробничий об'єкт, в решті випадків виключно приватні домоволодіння. Російські війська не припиняють цинічно обстрілювати цивільне населення, порушуючи всі можливі правила ведення війни. У Харківському районі обстріляні Циркуни, Черкаська Лозова, Слатине. У Черкаській Лозовій двоє людей загинули, троє поранені. У Чугуївському районі під удар потрапило село Леб'яже та Коробочкине, де через влучання снарядів сталися пожежі в приватних будинках. На жаль, є один загиблий та один поранений. Також у Печенігах внаслідок обстрілу одна людина загинула, двоє отримали поранення. 7 червня рятувальники також розбирали завали у пошкодженій обстрілами 16-поверхівці у Салтівському районі Харкова. Рятувальники за допомогою спецінструменту та важкої техніки розрізали залишки бетонних конструкцій та руйнували плити, для того, щоб в подальшому можна було безпечно проводити будівельні роботи. На лінії фронту ситуація напружена. У районі Ізюма продовжуються спроби наступу у напрямку Довгеньке та Долина, повідомляють у військовій адміністрації. Українські захисники тримають позиції та дають ворогові адекватну відсіч. Яна Біляєва, Станіслав Дейнеко, Харківські звісті.